Майя Гончаренко в першому класі. Дівчинка ходить у третю ужгородську школу. Вона, як і всі учні міста, вже 2 тижні на дистанційному навчанні. Після уроків Майя виконує домашнє завдання. Моя матуся сфоткає і скине вчительки у Viber. Вчителька потім перевіряє. І що в кінці виходить? Вчителька говорить мамі, щоб вона поставила сонечко. А хмаринки бували? Ні. На онлайн-уроках ми робимо те, що ми робимо у школі, тільки онлайн. І ще там не дуже шумно. Мама дівчинки Марина Гончаренко про те, що дистанційне навчання в Ужгороді продовжили ще на тиждень, дізналася зі шкільної переписки. Батьки, якщо чесно, трошки в шоці. Кожну п'ятницю і попередню, і сьогодні батьки питають, чи буде вже нарешті офлайн навчання, чи повернуться діти до школи. Дистанційне навчання для нас вперше. В минулі місяці, тобто коли був карантин, початкових класів це не стосувалося. У нас є можливість долучати її до уроків, наприклад, 2 із 3. Тобто вона не має можливості висидіти всі уроки. Поза як ми з чоловіком маємо бути о певній годині на роботі. А для онлайн-уроків потрібна тиша, аби не заважати вчителю вести уроки. Продовжити онлайн-навчання вирішили 4 лютого на протиепідемічній комісії в Ужгородській міськраді. Ми бачимо, що ті заходи, які ми вжили 2 тижні тому щодо запровадження дистанційної форми навчання, бачимо, є результати, але ще ці тижні мусимо продовжити, тому що бачимо ще зростання кількості хворих на COVID-19. Тому це також наші такі додаткові заходи, щоб розірвати ланцюг нових контактів хворих і здорових громадян. Начальник управління охорони здоров'я міськради Ярослав Глагола повідомив, кількість інфікованих порівняно з попереднім тижнем у місті збільшилася на 24%. Аналізуючи статистичні дані, на цей момент ми зрозуміли, що нема того результату від протиепідемічних заходів і навпаки. Вірусні захворювання і підпоріг перевищують в 5 разів. Маємо високий рівень захворюваності дитячої на сьогоднішній день. На сьогоднішній день маємо 129 госпіталізованих дітей. Із цих всіх госпіталізованих 43% – це діти, які саме хворіють на ковід. Тому такі дії є дуже виправдані на даний час. Наступної п'ятниці, 11 лютого, комісія, за словами Богдана Андрієва, знову збереться, аби вирішити, чи продовжувати ще дистанційне навчання. Привіт моїм однокласникам, побачимося у школі. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.